Продам двокімнатну квартиру, яка розташована в уже оселеній новобудові проспекту Гагаріна. Поруч станції метро «Спортивна» метробудівників Гагаріна. Всі в пішій доступності, всього 5 хвилин до метро «Спортивна». Квартира дуже велика, просторна, функціональна. Кухня-вітальня площа 15 метрів квадратних. Вбудовані кухонні меблі. Вся необхідна кухонна техніка. Величезний коридор, майже 20 квадратних метрів. Дитяча кімната, яка поєднана з другою спальнею, великою лоджією. На лоджії розташована зараз творча майстерня та тренажерний зал. Всі вікна виходять у тихий двір. В квартирі здійснено ремонт з дуже якісних та вартісних матеріалів. Всі меблі та техніка залишаються новим власникам. Безпечний дуже будинок з відеоспостереженням та консьєржем в під'їзді. Поруч з будинком розташовані школа, гімназія, дитячий садочок, торгівельні центри, супермаркет, магазини. Запрошуємо вас на перегляд цього житла. Ця чудова квартира чекає на свого власника.